Тепер вони єдина родина – дві молоді жінки і троє малюків. Наймолодшому Іллі від народження 2 тижні. Середній віці – 2 роки, старшій Ані – 4. Доглядати за дітьми матері допомагає племінниця її чоловіка Яна. Жінки кажуть, після маріупольської трагедії «Запорізька весна» створює у них відчуття затишку і безпеки. З'явились тут і добрі друзі з місцевих волонтерів. Надали житло та все необхідне для дітей. Дуже красиве місто. О, і зелене підтверджує, і зелене, і інфраструктура добре розвинута, і в загальному дуже хороше місто. Чоловік Тетяни, колишній прикордонник, а в останні роки боєць Азову Олексій Ластович, загинув 21 квітня під час бойових дій на Азовсталі. 3 травня потрапила під бомбування мати Тетяни Наталія, а рідний брат загинув 4 роки тому, у 2018-му, під час зіткнення з бойовиками незаконного утворення ДНР. Тетяна з чоловіком та 2 їхніх дітей проживали у селищі Ялта, неподалік Маріуполя. Жінка була вагітною 3-ю дитиною. У родині чекали на сина. А 24 лютого, коли в Україну вторглись російські війська, перевернулося все їхнє життя, каже Тетяна. У цей день вона бачила чоловіка востаннє. Він закинув ключі від машини, сказав, що все, я побіжав і запригнув машину, поїхав в службову. Якось з ним спілкуватися під час бойових дій? Спочатку довго не з'являвся, а потім з'явився через інтернет, через повідомлення, через дзвінки, через телеграм. Так. І останній раз то він зв'язувався 19 числа. Він виходив на зв'язок. Квітня? Так, квітня. І казав, що вони їдуть на завдання і будуть через 6 днів. Що він з'явиться через 6 днів на зв'язку, щоб я не переживала. Ну і 25-го нам повідомили, що 21-го він загинув. Це мені, як побратими сказали, що це був снайпер, що по ньому відпрацював снайпер. Про обставини загибелі матері, яка на базі Азов працювала військовим психологом, Тетяна дізналась також зі слів побратимів. Коли почалася ця історія, то вони також були задіяні, але вже не як психологи. Вони виконували функцію і зв'язківців, і парамедиків, і кого тільки не виконували. І хто міг там їсти варив, хто міг прибирав, тому що там не було таких конкретних задач, як військового психолога. Був авіаудар, і їх засипало. Її і там ще одну жінку, вроді би, щось таке. А точно казали, що буде така інформація, точно, як загинули, тільки вже після того, як все закінчиться. Я думаю, вони не забудуть про тіла, знаючи, як Азов відноситься до своїх побратимів та інші структури. Вони не забудуть про тіла і дадуть можливість сім'ям попрощатися. Тетяна з Олексієм побралися 4 роки тому. Це був найщасливіший період в житті, каже жінка. Всі, хто його знають, говорять, що він був надзвичайно теплою людиною, дуже добрий. Що такого доброго чоловіка, що ще не зустрічали. Хто б з ним не спілкувався, так казав. Він завжди з відкритою душею до всіх, щирою. Я навіть деколи сварилася, що Льоша, ну та на що ти там щось віддаєш, а потім забудеш, не забереш сусіду якомусь. Він та хай буде. Ну, в общем, він був дуже доброю людиною. І завжди і дуже любив дітей, дуже любив тварин. У мене дуже багато відео там, де він з собаками нашими, з котами. Ну, в общем, він великої душі, так скажемо, людина. Свою 18-річну племінницю Яну Олексій виховував як доньку. Дівчина безмежно вдячна йому за це. Каже, планує як дядя стати військовим, служити в Азові снайпером, адже має хороші показники у стрільбі. Він мене навчив, як жити. Виховав стійкість, наполегливість, бойовий дух, щоб я ніколи не здавалася. Я поки що допомагаю Тані з дітьми, але на наступний рік я хочу спробувати попасти в Азов. У ці дні Тетяна та Яна, затамувавши подих, чекають про азовців добрих звісток. Ми боїмося лишній раз дихнути в ту сторону, тому що там, напевно, в них є якісь плани вищого командування, напевно, є якісь план, варіанти виходу з цієї ситуації, і ми боїмося щось лишнє сказати, щоб, не дай Бог, чимось не зашкодити. Обидві жінки та їхні діти на деякий час залишаться у Запоріжжі, а далі, кажуть, життя покаже, що робити далі. А зараз просто з самого ранку до самого вечора діти. Ну, хто має дітей, знає. І чим їх більше, тим вже до вечора згадуєш, що ти щось там чай мав попити, чи щось таке було з самого ранку. От. А так,
Ну, я розумію, що ну, в них же ж, виходить, нікого, крім мене, нема. Бабусі лишилися в дітей, і все. А так, з молодого покоління нікого нема. Тому варіантів в мене здаватися нема. Мені допомагає те, що рядом зі мною Таня. Я скажу, вона мені заміняє, можна сказати, Льошу. Вона така ж підтримка. Вони оба дуже дві сильні такі духом людини, тому мені вона як рідна мати тепер. Ольга Ларіонова, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.